Ми перебуваємо на ділянці дороги Ямпіль-Шостка. Завдяки програмі нашого президента Володимира Олександровича Зеленського «Велике будівництво» вдалося в цьому році добудувати зазначену дорогу повністю. Близько 140 мільйонів було витрачено на будівництво цієї дороги. В наступному році плануємо продовжувати будівництво цього напрямку. Нам потрібно з'єднати середину Буду з Ямполем і відповідно під'їзні шляхи розбудовувати щодо місцевих доріг, щодо населених пунктів в Ямпольському районі. Окрім цього, як ми бачимо, дорога вже збудована, зараз виконуються роботи по облаштуванню бокових покриттів, розмітка дорожна, встановлення знаків. Найближчим часом вона буде здана, ця дорога, повністю. Всі побажання ямпільчан будуть враховані, дороги будемо будувати, переїдемо зараз ще декілька об'єктів, перевіримо ті, що будувалися. Мене якось влаштовує. Цей відрізок дороги, який відремонтований, це яскравий приклад взаємодії органів місцевої влади, а зокрема депутатського корпусу в особі Олександра Олександровича, який мене витягнув сюди і показав, що тут були такі ями. Дійсно, ми тоді ще фотографували, щоб потім скажуть, що цього не було. Так? Показав, що ні разу тут ремонти не робилися, відремонтували. Шляхом яким? Взяли на баланс державного підприємства дороги Сумщини, цей відрізок дороги, аби ми змогли витрачати на це кошти, щоб не запозичати їх у місцевих бюджетів. І за рахунок обласних коштів дорожнього фонду відремонтовано цю ділянку дороги повністю. Переходимо до інших тепер. Кажуть, люди, там далі треба зробити. Будемо робити. Так що це якраз цей симбіоз, коли от депутат переживає за своє місто і спромігся показати, що тут необхідний ремонт. Ось і зробили. Показуйте далі, що будемо робити. Все завдяки вам.